Прийшла війна на нашу рідну землю і охопила смутком цілий світ. А Україна, мов та пташка з зерням, годує і пригортає най усіх. Поранена і зморена та горда, серед руїн та в темряві густій, долає перешкоди непоборна. У неї мир та правда на меті. Напав на Україну змій гримучий, безжально нищить все, що на шляху. Але йому кінець тут неминучий. Імперія вже сиплеться в труху. Змій повзає, літати він не вміє. А Україна має два крила. Далеко бачить, має друзів вірних. І воля, мов граніт її тверда. Настане день, коли, мов пташенята, юрбою заспіваємо усі. І перемога буде світлим святом незламності і волі навіки.